В Україні офіційно затвердили нову професію та активно шукають працівників, для таких спеціалістів буде багато вакансій. В Україні офіційно затвердили нову професію – це спеціаліст з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ці працівники допомагатимуть ветеранам та їх родинам з розв'язання бюрократичних питань, пояснюватимуть, як працюють механізми пільг та державної допомоги. Головне завдання – допомогти демобілізованим військовим адаптуватися до цивільного життя. Спеціалісти з супроводу ветеранів війни допомагатимуть знаходити необхідну медичну та психологічну підтримку. Опікуватимуться вони і підготовкою потрібних документів для лікування чи виплати. Усі потреби, що виникають у ветеранів та ветеранок у рамках переходу від військової служби до громадянського життя, повинні знаходити професійну підтримку та допомогу, яка може бути забезпечена саме таким фахівцем із супроводу. Насамперед йдеться про індивідуальний професійний супровід, спрямований на допомогу нашим захисникам та захисницям в отриманні ними, зокрема, реабілітаційних, психологічних, освітніх та інших послуг, повідомляє урядовий портал «Вакансії», які з'являються в Україні, поки публічно не оголошують розмір зарплати такого фахівця. Однак вимоги до спеціалістів уже відомі – вища освіта, бажано психологія, соціальні науки, стресостійкість, емпатія, високорозвинені навички комунікації, досвід роботи в галузі соціальної роботи, волонтерської діяльності або подібних програм для воїнів та ветеранів, досвід реалізації проєктів буде додатковою перевагою, йдеться в оголошенні.